Я перехворіла двічі. Чи потрібно мені вакцинуватись взагалі? Якщо ви вже перехворіли, вакцинуватись все одно потрібно. Тому що ніхто не знає, як довго протриває ваш власний імунітет. Це може бути кілька місяців, це може бути рік. Таких даних наразі ще просто немає. Згідно міжнародних рекомендацій, як тільки у вас закінчилися клінічні симптоми вашої хвороби, ви вже можете вакцинуватися. Але якщо у вашому регіоні є недостатня кількість вакцини, ви можете це відкласти на кілька місяців. Як працюють антитіла? В імунній системі працюють далеко не лише антитіла. Просто антитіла дуже легко поміряти в лабораторії. Всю роботу на себе беруть клітини. Саме клітинний імунітет є вирішальним у випадку коронавірусної інфекції. Але ми його поміряти можемо хіба що в окремих наукових спеціальних лабораторіях. Тому на рівень антитіл орієнтуватися не потрібно. Много хронічних болезней. Волнуюсь, що вакцини стане хуже. Якщо у вас є хронічні хвороби, навпаки, ви у групі ризику, тому вакцинуватися потрібно обов'язково. При розробці вакцин якраз на ці групи ризику і було привернено найбільше уваги, тому переживати з цього приводу не потрібно. Дослідники і науковці все враховують при розробці вакцин. Вакцинуйтеся, все буде добре. Чи можна захворіти після вакцини від коронавірусу? Усі вакцини від коронавірусу належать до так званих неживих вакцин. Бувають живі вакцини на основі ослаблених збудників, а бувають неживі. Всі вакцини від коронавірусу неживі. Вони не містять життєздатних вірусних часток і тому не можуть викликати взагалі ніяких хвороб. Яка різниця між МРНК-вакциною і звичайною? Вакцини дійсно бувають різних типів. У випадку коронаваку це традиційна вакцина. Вона дуже схожа, наприклад, на вакцину від гепатиту А. У цьому випадку вірус вбивається і з нього робиться вакцина. При її введенні наш організм розпізнає ось цей мертвий вірус, утворює у відповідь на нього захист, формуються антитіла, формуються клітини імунітет, і ми захищені. У випадку МРНК це дуже високотехнологічна вакцина. Тут використовується єдиний тип молекул МРНК. Це нуклеїнова кислота, яка несе інформацію про єдиний вірусний білок, який знаходиться на поверхні цього вірусу. Наші клітини розпізнають ці білочки і у відповідь також формується імунітет. При цьому не змінюється наша власна ДНК, ніяких змін не відбувається. Це нова технологія, за якою майбутнє.